Роботи готові до бою! Плазмовий молот механічного руйнівника не перевершений. Оце поворот! Чемпіона неможливо зупинити. Однак його суперник зле з оклешнями не здається. Оце так! Плазмовий молот руйнує його! Погляньте, що він робить! Хлопці, ми маємо якось нейтралізувати плазмовий молот. Так, його неможливо заблокувати. Тоді ми маємо перемогти його швидкістю. Швидкістю та зненацька. Нам потрібно щось, що застане його зненацька. Таємна зброя. Крісе, вам тільки що надійшло повідомлення від організаторів турніру «Битва роботів». Чудово! Саме вчасно. Привіт, команду «Квантум». Вітаємо, друзі! Вас обрали до національного турніру «Битва роботів» наступного місяця. Ми хочемо побачити, як ваш DQR-9000 виступить проти кращих із кращих. Команда має складатися лише з 3 учасників. Мені потрібні імена ваших гравців до кінця цього дня. А тепер приготуйте своїх роботів до битви! Ми поїдемо на національні змагання! Це чудово! Крісе, він сказав, що поїде лише 3. Але нас у команді 4. Так. Ага, так. Одну хвилинку. Національні змагання. Лагодити. Я не скажу йому. Точно. Ти скажи. Тому що це національні змагання. Крісе, ми обговорили і вирішили. Ти мусиш залишитися. Я? Це я винайшов TQR-9000? Так, але ми керуємо. Будуємо та лагодимо робота. Саме ці навички більш за все потрібні під час змагань. Ми називаємося команда «Квантум» тому, що я створив команду. Я спланував усе це. Я буду приймати участь. Вибач. Так, точно. Так, давайте домовлятися. Крісе, ми поговорили і вирішили, що залишитися маю... Я. Що? Так, я. Ми можемо планувати різні речі. Це добрі плани. Та іноді Бог хоче, щоб ми відклали ці плани і дозволили комусь іншому виконати їх. Ви маєте поїхати на турнір. А у мене є ще один план, який вам варто втілити. Вітаємо на турнірі «Бої роботів», де TQR-9000 команди «Квантум» зустрінеться з механічним руйнівником, непереможним роботом нашої федерації! Я не можу дивитися! Розслабся, Джой. Вони впораються навіть без мене. Бо іноді Бог хоче, щоб одна людина приготувала страву, а інша подала її. TQR-9000 команди «Квантум» вперше виступає на національному рівні. Роботи, приготуйтесь до бою! Плазмовий молот руйнівника б'є першим, але робот команди «Квантум» уникає удару. Цей бій ще не закінчився. Команда «Квантум» швидко переводить TQR-9000. Чудова позиція для удара згори. Ми чули, що в них такий стиль. Цей руйнівника збиває з пантелику. Команда «Квантум» швидко запускає режим летючого млина. Але молот руйнівника піднімає його вгору та наносить удар, від якого TQR-9000 опиняється за маятником смерті. Руйнівник не чекав цього і втратив праву руку. Так, чи зможе команда «Квантум» скористатися моментом? TQR-9000 стає позаду? Чекайте, що робить 9000? Він не вірить своїм очам. Команда «Квантум»! Так, я знав, що вони зможуть, але як? Та бойовому мистецтву. Помилка у проєкті. У механічного руйнівника був відкритий запобіжник. Ми лише його витягли. Старий прийомчик. Чудовий план. Ідеальне виконання. Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну біблію і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою!